17 березня з Коломиї організовується проща до святих місць у Польщі. Вірні Коломийсько-Чернівецької єпархії Української греко-католицької церкви відвідають табір «Майданик» та помоляться біля ікони Божої Матері у Ярославлі. Для реєстрації звертайтеся за номером телефону 097 80 84 484. 2016 рік, проголошений Святійшим Отцем, Папою Франциском, роком милосердя. І кожного року ми 18 березня відбуваємо прощу до Любліна, там, де є був концтабір «Майданик», в якому загинуло в часі Другої світової війни дуже багато людей. Хочемо там мати святу літургію. І на тих кілька днів запрошуємо наших вірян, щоб взяти участь у цьому нашому паломництві. Ми бачимо, сьогодні у світі йдуть війни, проливається кров. В тому числі Україна стала гарячою точкою. І нам потрібно ангела миру, щоб він якнайдовше затримався. А той на постійно в нас залишився на Україні до милосердя один до одного. Господи, благослови нашу прошу і всіх запрошуємо під опікою Божою здійснити цю так важливу прощу у нашому житті. Цього року ми організовуємо прощу до Республіки Польща, особливо у місто Майданик. Місце поблизу Любліна, в якому колись був великий концентраційний лагер нацистів, в якому був убитий наш блажений святий мученик Петро Вергун. Ми, власне, їдемо туди, щоб у цей час важкий для України, краще зрозуміти, що таке війна, що таке нелюбов до ближнього. Просимо усіх людей доброї волі, які би хотіли брати активну участь у житті церкви, особливо у прощах і паломництвах. На базі Коломийсько-Чернівецької єпархії діє паломницький центр. І звертатися у нашу греко-католицьку єпархію консисторію. Люди, які мають візи Шенген чи візи Республіки Польща, то вони можуть до 10 березня доносити документи і проводити запис.